Добрий вечір. В ефірі новини на Йомуклаїв. У студії Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаєві затвердили збільшення тарифу на водопостачання та водовідведення. Депутати Миколаївської міської ради звернуться до президента України щодо врегулювання ситуації з арештом майнового комплексу заводу «Океан». Художниця Леся Сайковська представила свою першу персональну виставку. Нацкомісія державного регулятору затвердила збільшення тарифів на водопостачання та водовідведення в Миколаєві. Від 5 лютого нараховуватимуть на 22,5% більше. Чим обумовлене зростання та як позначиться на гаманцях? Далі в матеріалі. Людмила Філіпова – пенсіонерка. Про збільшення тарифів на воду майже на 5 гривень за куб дізналась з новин. Ми проживаємо тут двох чоловіком і води ми споживаємо десь взагалі 7-10 кубів. Протягом місяця у нас комунальних послуг виходить 2 тисячі, 2 з хвостиком. Жінка говорить, чоловік теж на пенсії, тож на сплату комунальних послуг отримують субсидію – трохи більше 1000 гривень. Щомісяця нарахування за воду для родини Філіпових збільшиться в середньому до 50 гривень. За рік це близько 600 сотень. Спочатку газ подорожав, потім вода. І хоч ми маємо субсидію, але все рівно нам це якби здорожчання воно трошки… Чувствуємо його. 25 гривень 78 копійок – це не найвища ціна за воду серед міст України, говорить гендиректор Миколаївводоканалу Борис Дуденко. Маємо міста, такі як Кропивницький, такі як Ужгород, Одеса, де здорожчання відбулося ще трохи більше, і тариф складає від 37 гривень до 37 гривень, 27 гривень. Розповів, що вплинуло на затвердження нової ціни за воду державним регулятором. Найбільшою складовою цього підвищення є заробітна плата працівників підприємства, тому в зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної платні, а також прийняття галузевої угоди щодо додаткових виплат за стаж роботи на підприємстві. Одна з причин – зростання цін на паливно-мастильні матеріали та реагенти для очищення води. Також здорожчання пов'язане з оновленням систем водопостачання, які, за словами директора підприємства, зношені на 80%. В цьому тарифі також закладено вже деякі відшкодування, вони не дуже великі, відшкодування за той перший транш кредиту, який ми отримали. І вже змогли оновити мережі, ми змогли оновити в минулому році близько 2,5 кілометрів каналізаційних колекторів. Ми побудували станцію решіток на галіциновських очисних спорудах. В цьому році ми будемо міняти колектор по вулиці Малій Морській, який дасть змогу зупинити ті витоки каналізації, які зараз відбуваються в центрі, і також із-за зношеності цих мереж. Новий тариф на воду почав діяти від 5 лютого 2020-го. Попереднє здорожчання послуг на водопостачання та водовідведення було в жовтні минулого року – майже на 2 гривні. Катерина Максименко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Також Борис Дуденко сказав, станом на 6 лютого абоненти заборгували Миколаївводоканалу 98 мільйонів гривень. Місяць тому борг складав 100 мільйонів. Сумлінні. Містяни, які сплачують, я вам хочу сказати, це більше 90% сумлінних містян, які сплачують за наші послуги, вони підтримують тих, хто не сплачують. От така несправедливість, я рахую, що це дуже погано, тому ми будемо впливати всіми законними способами на недобросовісних платників. Депутати Миколаївської міської ради звертаються до президента України Володимира Зеленського з проханням взяти під особистий контроль ситуацію щодо арешту майнового комплексу суднобудівного заводу «Океан». Таке рішення прийняли сьогодні, 6 лютого, під час 56-ї сесії міської ради. Власник Василь Капацина говорить, через арешт завод «Океан» може остаточно припинити свою діяльність, а 700 людей залишиться без роботи. 6 європейських контрактів. В грудні ми підняли українські і голландські прапори, зіграли гімни, заклали перших 2 баржі. Маленькі по 440 тонн, але це початок. Сьогодні ми вийшли на співпрацю з державним концерном в Італії. На жаль, репутації славного імені «Океан» завдано удару, що поставило під сумнів існування в перспективі. Ніхто не буде мати справу з підприємством з кримінальною історією.
Депутат Миколаївської міської ради В'ячеслав Апанасенко запропонував влаштувати безстрокову акцію протесту в Києві. Ініціювати, якщо потрібно буде, дострокову акцію під адміністрацією президента, під адміністрацією нашого прем'єр-міністра, генерального прокурора, залучити всіх депутатів обласної, міської та народних депутатів України від Миколаєва, які підтримують наших жителів, які працюють на заводі. 43 депутати, 46 проголосували за прийняття звернення до президента України. Ніна Булах, Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 13 січня Печерський районний суд Києва за клопотанням Генеральної прокуратури наклав арешт на майновий комплекс Миколаївського суднобудівного заводу «Океан». Як повідомляла прес-служба Офісу Генерального прокурора, таке рішення було прийнято в рамках кримінального провадження за фактом доведення до банкрутства та незаконного заволодіння майном підприємства. Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрилася перша персональна виставка художниці Лесі Сайковської. Майстриня презентувала 25 авторських пано, прикрашених петриківським розписом. Серед представлених робіт одну майстриня виокремлює. Квіти на жовтому фоні створюють особливий настрій, говорить Леся Сайковська. Оці блакитні квіти, чомусь вона, коли я її написала, вона мені сподобалась, вона така літня, така, навіть незважаючи на те, що там коричнева фарба присутня, але оця така спека літня, все одно мені дуже подобається. І коли я її бачу, мені якось приємно стає, що невже це я намалювала. Петриківським розписом майстриня займається близько 20 років. Опановувати основи декоративного розпису почала у 10-річному віці. Говорить, займаючись петриківським розписом, відпочиває. Я відчуваю спокій, ну, внутрішній такий. Тобто, коли я розписую, я заспокоююсь і поринаю в якийсь світ кольорів, квітів, птахів, метеликів. З 2018 року Леся Сайковська є майстриною обласного народного творчого об'єднання «Прибуча». Майстриня багато разів приймала участь уже в наших заходах, але персональну виставку вона робить вперше. І вона війде в цикл «Нові імена Миколаївщини», який буде стартувати в 2021 році. Тому я думаю, що цей унікальний елемент, який у нас є теж на Миколаївщині, ми здивуємо всіх. Стефанія Чаплигіна – колишня учениця Лесі Сайковської. Зараз дівчина викладає декоративно-житкове мистецтво дітям. Каже, своїми знаннями завдячує вчительці. Вона мене навчила саме петриківському розпису і взагалі відкрила для мене світ мистецтва. Багато років я в неї навчалась, після чого почала навчатися в коледжі культури і мистецтв і продовжила. Зараз працюю вчителем, керівником дитячих гуртків. Розглядає картини Тетяна Воронцова. Каже, подобається кольори та витонченість робіт. Ну, мені взагалі сподобались картини і ручна робота, наприклад, тим, що цікаво для майстрині – це розписи на тканині, на речах. Це дуже актуально на сьогоднішній день і саме це мені більше сподобалось. Для всіх охочих влаштували майстер-клас петриківського розпису. Виставка в музеї триватиме до 31 березня. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Наступний вмикайте о 19:00. Бажаємо гарного вечора.